У Дніпрі триває фестиваль вуличного мистецтва «Муралфест Дніпро-2018». Зазначимо, що захід відбувається вдруге. Фестиваль муралів – це є творче проявлення команди художників, яку зібрали в кінці літа. Концепція фестивалю, вона передбачає надання художникам, молодим, амбітним, нашим з вами співвітчизникам, виявлення свого творчого потенціалу. У рамках проєкту заплановано створити 6 муралів. 5 з них будуть розташовані на фасадах багатоповерхівок, а один у вигляді сюжетів з дитячих казок намалюють на паркані соціального закладу. Зазначимо, що створення муралів – дуже коштовна справа. Для одного такого малюнку використовують майже 100 літрів фарби та до одного місяця часу. Варто додати, що під час минулорічного фестивалю мурали з'явилися на фасадах 10 багатоповерхівок.